Вон една на самой гуже спи. Добрый день. Я ее только звеньше, чтобы забачить. Не-не, а може зими, зими, бо варто вийти, так, через то вона. Зобач, забавка вон лежить. Добре, це. Там в середку. А, он клює. Дядек, мовить, же там. Отпочила. Люда, хочешь до тебя? Дай мне позвонить. Зобиться, что там? Что он там такой? Ренки? Ренки мы так тоже. Ага, так одужа. Тут двух. Тут двух, зобач, там єдина на нас паче. Пачина на землі. Припрошую. Кохання, припрошую. О, драпє ще в око. О, тримас так ринки. Але мають що? Це попач. Хамаки мають, хамаки. Пустаю все. Тут хіба тільки двох, якщо ви видите, що є. А ми втеді не могли їх побачити, а вони тут були. Спи собі. Спи хіба. Спи. Мама, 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 мама.